події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні в випуску. Кораблі, авіація, артилерія в Азовському морі, масштабні навчання української армії, до яких провокацій вдалися росіяни. Кому війна, а кому квадратні метри. Військові досі не можуть відвоювати територію свого аеродрому в Одесі у приватного забудовника, чому суд затягується. Пільговий ажіотаж. Через монетизацію субсидій люди вистоюють довжелезні черги в банках, чи всім вдається отримати гроші. По-англійськи не підуть. Парламент Великої Британії заборонив розлучення з ЄС без угоди. Що означає це рішення? 489 поправок. Саме стільки зауважень встигли розглянути нардепи до законопроекту про забезпечення функціонування української мови як державної. Нагадаю, у разі ухвалення документ зобов'яже чиновників усіх рівнів у державному та публічному секторі говорити українською. Також українською муситимуть розмовляти правоохоронці, лікарі, адвокати та нотаріуси. Мова навчання та науки будуть також лише українська, але остаточна версія проекту закону стане зрозумілою після розгляду всіх поправок, а їх понад 2000. Тут ми йдемо за регламентом. По регламенту кожна правка є, кожен, хто бажає, може поставити її на обговорення, вона обговорюється, після цього голосується. В законі передбачено утворення інституту уповноваженого з питань державної мови. Якщо мовні права українців будуть порушуватися там, де вони повинні бути дотримані, ці сфери є чітко означені в законі, де українська мова як державна повинна використовуватись за замовченням. Людина має право написати вмотивовану скаргу і скерувати її до уповноваженого. Уповноважений може її розглянути, може не розглянути, може перевірити. Ніхто не ображає українську мову, популяризувати, намагатись залучити до неї більше. А створювати чергову корупційну кормушку, коли будуть мовні інспектори збирати гроші, скажімо, по комунальним підприємствам, де люди не зможуть швидко перестроїтись, то це чергова корупційна кормушка. Люди так відверто кажуть. Люди надзвичайно обурені. Президент Петро Порошенко призначив Єгора Божка заступником міністра закордонних справ. Перед цим звільнив його з посади голови Служби зовнішньої розвідки України. Відповідні укази є на сайті глави держави. Нагадаю, Божка було призначено керівником розвідки у вересні 2017-го. І сьогодні ж президент приїхав на фронт. Петро Порошенко відвідав позиції на Горлівському напрямку. Там побував у вояків полку Азов, привітав їх із сьогоднішнім святом – Днем добровольця. Тут біля 3 кілометрів, да, до позиції ворога. З фронту, я думаю, що буде дуже корисно і долучно привітати всіх добровольців сьогоднішнім днем, сказати, що ті, хто прагне боронити рідну землю, ми завжди робимо все, щоб дати можливість реалізувати той досвід, який накопичений патріотизм. І хочу індивідуально подякувати кожному з вас за високу дисципліну, яку відмічають за високий патріотизм, високу бойову вивчку. Українська економіка поступово зростає. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман у Харкові. Там він узяв участь у Раді регіонального розвитку. За його словами, позитивні зрушення – це результат реформ, зокрема, децентралізації. Що отримали місцеві громади, та не лише вони, про це в наступному сюжеті. На Раді регіонального розвитку представники з усіх куточків Харківської області. Прем'єр-міністр констатує, українська економіка зростає. 2018 рік ми завершили достатньо з позитивними результатами. Ми отримали найбільші резерви валютні країни. Ми досягли менше 10% інфляції і врешті-решт більше 3% економічне зростання. Але в 2019 році, не дивлячись на політичні процеси, наше завдання – утримати стабільність, забезпечити приток інвестицій в Україну і зростання. Хочу підкреслити, що тільки за минулий 2018 рік капітальних інвестицій в реальний сектор економіки залучено
більше 520 мільярдів гривень. Завдяки реформі децентралізації наповнюються місцеві бюджети. На Харківщині з'являються нові дитячі садочки та школи, ремонтуються лікарні. Капітально реконструювали дороги в бік Донецької, Сумської та Луганської областей. Тільки-но відновили обласну філармонію. В регіон прийшли інвестори. Жоден крупний інвестор з Харківської області не пішов. Навпаки, деякі почали розширювати своє виробництво. А 2,7 мільярди доларів капітальних інвестицій, які за останні 5 років національний і іноземний бізнес вклав в економіку регіону, це тільки підтверджує. Маємо зростання в машинобудівній промисловості за останні 3 роки плюс 35%. Люди повертаються на заводи. Ми маємо кількість робітників у промисловості, яка збільшилася на 5 тисяч місць. Голови об'єднаних громад діляться своїми успіхами. Найбільша ОТГ в Україні, Лозівська, об'єднала вже 19 населених пунктів. Бюджет збільшився в рази. Ми очікуємо загальний бюджет близько 1 мільярда гривень. Власних надходжень маємо майже, будемо мати майже 400 мільйонів. Це практично за останні 3 роки виросло 4 рази. Голова Пісочинської ОТГ каже, приєднатися до їх громади черга охочих. Капітальний ремонт дахів, під'їздів, комунікацій і ліфтів. Ми тільки в минулому році замінили капітально 10 ліфтів з нуля. Відремонтували капітально 5 покрівель. Тобто 33 під'їзди капітально відремонтовано. Люди це бачать і це вражає. Успіхи децентралізації потрібно захищати, зауважив прем'єр. Ми говоримо сьогодні про новий етап децентралізації. Нам потрібно цю систему закріпити в Конституції України. Нам потрібно цю систему зробити незворотньою, щоб нікому не прийшло на думку забрати у вас те, що сьогодні по праву належить територіальним громадам, а по великому рахунку належить громадянам. Сьогодні ж харківські підприємства «Турбоатом» і «Електроважмаш» підписали контракти з «Укргідроенерго» більше, ніж на мільярд гривень. Виграли тендер, випередивши європейців та китайців. Тепер у Харкові будуть модернізувати турбіни та генератори Кременчуцької гідроелектростанції. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. До виборів президента більше як 2 тижні. За словами соціологів, переважна кількість громадян уже визначилася з прізвищем, навпроти якого поставить галочку. Чи змінилися лідери передвиборчих перегонів? Дивіться у нашому матеріалі. За даними Центру соціальних досліджень «Софія», якби вибори президента відбулися завтра, трохи більше 23% тих, хто визначився, віддали б свій голос Володимиру Зеленському. На другому місці Юлія Тимошенко, в неї 14%. Майже 12,5% може отримати діючий президент Петро Порошенко. Із невеликим відривом 12% йде лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Соціологи зазначають, що 14% респондентів досі не визначилися, за кого голосуватимуть на президентських виборах. Щодо парламентських, ситуація схожа. Партію «Слуга народу» Володимира Зеленського готові підтримати трохи більше 19%. «Батьківщину» – майже 14%. У трійці лідерів – опозиційна платформа «За життя». Її хочуть бачити у парламенті майже 11% українців. Далі йдуть блок Петра Порошенка – 10%. А ось партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка, за даними соціологів, може набрати майже 7%. Вибухів на українських складах боєприпасів могло би не бути, якби держава вчасно фінансувала їхнє підприємство, запевняють на Павлоградському хімічному заводі. Він єдиний в Україні утилізує боєприпаси. З його працівниками поспілкувалися наші кореспонденти. 2000 тонн ракетного палива лежить у сховищах Павлоградського хімзаводу. За словами керівництва, усі терміни зберігання давно минули, а на утилізацію немає грошей. Міноборони потихоньку з кожним роком уменьшали закази і в кінці кінців прекратили їх. І я так зрозумів, вони на арсеналах своїм путем це роблять. Я вважаю, що це була глупость дика, коли встановили програму утилізації, коли у нас стільки снарядів безхозних на арсеналах, на базах. І підприємства типу вашого, типу от нашого, Луганської області підприємства могли б заробити. Цьогоріч підприємство мало отримати близько 300 мільйонів гривень, однак надійшло лише 185. На заводі кажуть, цих грошей вистачить лише на зберігання арсеналу, а це небезпечно. Наживатися на оборонці, розкрадати державне майно – це неприпустимо, вважає Юрій Бойко. Президент має прийти в парламент і чесно сказати, хто винуват в тому, що по оборонпромі, ключевому відомстві, яке забезпечує обороноздатність країни, от таке безобразие відбувалося.
И там все будут привлечены к ответственности, они все должны сидеть в тюрьме, потому что наживаться на армии, мародерствовать вот так, это называется мародерство. Это уже верх цинизма, и они будут отвечать. Я убежден, что в этой власти они ничего не будут, ничего замылят. Окрім програми утилізації застарілих боєприпасів, поновлювати треба іще одну програму – допомоги молодим фахівцям при купівлі житла. У меня проблема с квартирой. Вот я хочу приобрести себе квартиру. Кредиты бешеные. Денег, естественно, так как у меня муж работает, и я работаю. У меня двое детей. Но, к сожалению, мы уже 5 лет копим, никак не можем приобрести. Эта программа должна работать, поскольку действительно у нас молодые люди уезжают из страны массово, поскольку не видят перспектив с жильем, там, зарплаты. Но как раз по жилью программа для молодых специалистов должна работать на тех предприятиях, которые будут задействованы в важных, выполнении важных государственных программ. Ті молоді люди, які прагнуть змінити країну, які бачать себе у політиці, повинні навчатися цьому у так званій школі лідерства, створити яку в Україні необхідно найближчим часом. Випускники цього закладу можуть стати губернаторами, керівниками провідних компаній та великих підприємств. Про це Юрій Бойко говорив вже зі студентами університету імені Нобеля. Думаю, что вот это как раз будет вот такой некий ориентир, который даст возможность молодым людям получить самореализоваться без какой-то значительной протекции или каких-то там коррупционных действий, которые сегодня... Ну, я, например, считаю абсолютно неправильным, когда сегодня на руководящие должности назначают неподготовленных людей, а потом удивляются, что же оно все развалилось. Професійна освіта, можливість придбати своє житло та гідна зарплата – це те, що може допомогти зупинити еміграцію молодих фахівців, вважає Юрій Бойко. Адже за неофіційними даними, за 5 років за кордоном в пошуках роботи виїхали близько 5 мільйонів українців. Костянтин Ренін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На Донбасі 4 обстріли, здебільшого зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. Лише у Катеринівці бойовики застосували заборонені міномети. Армійці вогнем у відповідь знищили бойову машину піхоти супротивника. Готуються українські військові також до можливої агресії з моря. На Азові провели бойові навчання. Задіяли кораблі, авіацію та артилерію. Не обійшлося без провокації. Докладніше у матеріалі Геннадія Вівденка. Бойові пілоти готуються вилетіти на морську операцію. Саме звідти надходить умовна загроза на навчаннях. Ворог з північного напрямку надіслав розвідувальну диверсійну групу з метою захоплення ключових об'єктів інфраструктури аеродрому. Визначайте командирам вертольотних екіпажів завдання. Час зльоту 10 хвилин. Виходите. Слухайся. Противника. В район Азовського моря відправляються відразу 5 бойових літаків та 2 ударних вертольоти. Там їх чекають бронекатери. Так відробляються навички суто морського бою. Такі навчання з застосуванням бронекатерів та авіації проводяться щомісяця. Але самі бронекатері проводять тренування майже щодня. У секторі навчань з'являються 3 кораблі ФСБ РФ, за даними нашої розвідки. Один із них видно одразу на горизонті. У складі морської групи об'єднаних сил 2 бронекатери ВМС України, 2 прикордонників. Один малий катер антитерористичної групи. Перший пункт плану навчань – захист від надводної атаки силами української авіації. Бойовий буксир «Корець» запускає задимлення для орієнтиру бойових пілотів. 2 групи з неба імітують ліквідацію кораблів противника. Потім навчання із морського бою. У ролі ворожого корабля – спеціальна мішень. Загалом це одні із найпотужніших навчань на морі в історії Незалежної України. Після стрільб реальний сторожовий корабель противника переходить лінію контролю нашої частини в акваторії Азовського моря, підходить впритул. Наші проводять маневр, 4 катери, так званим ордером, всі разом. Російський корабель навіть повертає гарматні башти в наш бік. Явний виклик. Але зрештою росіяни накивають п'ятами. А правда, що він зброю повертав на бік? Ну, він повертав зброю, тому що він приготувався до бою походу. І коли йде приготування, вони перевіряють зброю.
Да, було діло. Завжди підкреслюємо практичними діями щодо того, що та частина Азовського моря, яка в межах операції Об'єднаних сил, вона недоторкана. І туди допуск кораблів ФСБ Російської Федерації заборонений. Зрештою, корабель Російської Федерації зрозумів, що один проти чотирьох він не воїн точно, тим паче під підтримкою нашої авіації, він вийшов туди, де йому і належить бути. Командувач ООС залишився задоволений діями кількох видів Об'єднаних сил на морі. Особовий склад навчений, і авіація, і ті, хто їх наводив, бо на кожному кораблі перебували передові авіанавідники для управління авіацією. Вони показали те, що всі навчені і готові в разі необхідності продемонструвати свої навики і здобути знання вже на практиці. Відповідальний за українську частину Азовського моря Юрій Федиш вже двічі за останній час рятував таким чином торгівельні судна від російських провокацій. Брав їх під охорону. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Форум волонтерів та добровольців відбувся сьогодні у столиці. Відвідала захід і лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Вона привітала учасників і зазначила, кожного, хто доклав зусиль до оборони та відновлення Донбасу, можна вважати духовним лідером нації. Це реально свято для всіх українців, що ви є. Тому що коли треба було при повній відсутності армії боронити Україну, ви закрили Україну своїм життям. Коли у України не було нічого, щоб забезпечити армію, ви зробили це краще, ніж будь-яка служба забезпечення державна. Коли треба було виходити на Майдани і боронити свободу, це теж найкраще зробив народ України. Через бойові дії на Донбасі свої домівки довелося покинути більше, ніж мільйону людей. Однак житло в користування від держави отримали лише 2000. Квартирне питання для переселенців намагаються вирішити в профільних міністерствах. Там розробляють соціальні програми, не стоять осторонь і волонтери. Богдан Вербицький продовжить. Вони покинули власні домівки та роз'їхалися по всій країні. А далі, як кажуть, кожен сам за себе. Хтось живе у родичів, хтось винаймає квартиру, але і ті, яким іти, нікуди. І єдина надія – допомога держави. К сожалению, жилищный вопрос для переселенцев решается очень плохо. Официально зарегистрировано 1 миллион 360 тысяч переселенцев, но за 5 лет жилье получили не более 2000. Вот у меня есть Буда, я живу в Буді. На своє житло чекає Оксана. Весною 2014 року військовий психолог разом із сім'єю виїхала з Криму і одразу відправилась на фронт. Я їм потрібна, я чувствую, що їм потрібна. Я їм відповідаю на ті питання, на які вони запуталися. Ми все одно вистоїмо, ми дійдемо до кінця, ми переможемо, ми не переможний народ. Ці кадри знімальна група «Подробиць» зробила ще взимку 2015-го. Тоді жінка допомагала військовим з 24-ї бригади. Після поранення повернулася додому, в невеличку кімнату гуртожитку військового ліцею імені Богуна. Живе з чоловіком та 5 дітьми. Перша проблема – житла. У нас нема житла. Я сьогодні сплю на полу. Бо чоловік має другу групу, в нього дуже великі проблеми зі здоров'ям. Більше того, що і діти, і в нас кімнатка. І таких, як Оксана, сотні тисяч. В профільних міністерствах розробляють спеціальні програми, отримують гранти від міжнародних партнерів. Однак повністю задовольнити потребу поки не вдається. Держава не має можливості зараз будувати в такому обсязі житло. У людей немає фінансових можливостей купувати таке житло. Біля деревів маленьке озерце, яке ми плануємо розширити, зробити парк відпочинку, зону, скажімо, купання. Ми домовились із селищною головою, з громадою, те, що парк буде приведений в стан саме паркової зони. Це буде і доріжки, це буде лавочки, це буде наприкінці парку якась спортивні тренажери. Олексій розповідає про план будівництва соціального житла для переселенців та учасників АТО. Вже через рік тут може вирости справжнє містечко. Це 9 гектарів території. Тут якраз буде розташовано, ми зараз знаходимося біля житлової зони. Далі буде виробнича зона. Наш производственний комплекс состоїть із двох частей. Теплічний, порядка 3,5 тисяч квадратних метрів, і 11,5 тисяч квадратних метрів складські комплекси.
А ще сотні робочих місць та більше 100 житлових будинків. Будувати комплекс планують за новітніми технологіями. Вони дозволять зекономити на електроенергії та опаленні. За проектом, сміття в новому комплексі планують переробляти. Ми взагалі не будемо вивозити мусор на полігони, ми будемо його повністю перерабатувати. 50% наших відходів буде уходити на вермікультуру, а 50% буде участвувати в производстві РДФ-топлива. За словами активіста, будувати містечко будуть самі жителі. Чоловік готовий надати необхідні будматеріали. А спільне зведення будинків допоможе соціальній реабілітації ветеранів АТО і переселенців. Психологічний бар'єр між людьми, які не були на війні, і людьми, які побували на війні, він зникне. Чому зникне? Тому що ті будуть поважати тих, хто їх захищав. І ті, хто захищали, вони зможуть в чомусь допомогти. Він унікальний в тому, що це можливість справді і будувати людям, котрі будуть жити, і працювати в цьому ж містечку, коли воно збудується. А водночас це може бути такий пілот для того, щоб наше суспільство побачило, що є можливість будувати інакше. Однак чи вдасться втілити проект, поки невідомо, є перешкоди. Не існує фактично законів, які дозволяли би фінансувати інновацію. Влада може створювати тільки умови для бізнесу, який прийде і буде створювати новітні робочі місця. Обігові кошти нам треба в розмірі 170 мільйонів. Загалом активісти пропонують звести 16 подібних комплексів. Дах над головою можуть отримати 16 тисяч людей. Богдан Вербицький, Даніель Косаковський та Євген Камінський. Подробиці – телеканал «Інтер». Розслідувати діяльність Міжнародного валютного фонду в Україні вимагає нардеп Сергій Каплін. За його словами, система кредитування МВФ недосконала та провокує зростання державного боргу. Як приклад, нардеп наводить монетизацію субсидій. Він вважає, що це загрожує Україні тарифним та соціальним колапсом. Політик заявив, що зареєстрував в парламенті проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії, яка має дослідити наслідки співпраці з МВФ для України. Ми хочемо сьогодні так само добитися відміни чергового кроку з боку Міжнародного валютного фонду про примушування України стати на шлях монетизації субсидій. Ще раз наголошую, ми разом з вами цього літа, цієї осені отримуємо неймовірні затримки по виплатам заробітних плат, по виплатам пенсій, по виплатам соціальної допомоги. Ми разом з вами через монетизацію субсидій отримаємо неймовірні неплатежі, розбалансування грошей казначейства, розбалансування бюджету, невиконання бюджету. Голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв закликав уряд скасувати обмеження ціни газу для українців, аби населення могло купувати блакитне паливо по ринковим цінам. Натомість в Кабміні вважають, що це призведе до росту цифр у платіжках. Тим часом головний газовий монополіст країни опинився посеред чергового фінансового скандалу. Подробиці далі. Голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв вимагає від уряду скасувати обмеження тарифів на блакитне паливо для населення. У мережі Facebook він заявив, що вартість газу в Європі нині впала. А отже, якщо встановити ринкову ціну, люди платитимуть менше. В уряді ж кажуть, зниження тарифів підтримують. Але якщо скасувати обмеження, ціни можуть зрости. Адже восени вартість газу на європейських ринках завжди йде вгору. Там, я думаю, що може бути ловушка. Тому що вони говорять про те, що вони нам пропонують уряду скасувати обмеження 8,55. А от якщо ми скасуємо обмеження 8,55, то завтра «Нафтогаз» може сказати, що вже ціна буде не 8,55, а 10 чи 11 гривень. Я цього допустити не можу. Тому верхня межа 8,55, а все, що може бути нижче, я це повністю вітаю і навіть вимагаю. Чим дешевше продавати газ українським громадянам. Тим часом у мережі з'явилися деталі фінансового плану «Нафтогазу» на цей рік. У документі Андрій Коболєв передбачив 18 мільйонів на власні антикорупційні розслідування, півмільярда на послуги радників, а середню зарплату працівників – майже в 200 тисяч гривень. Та головне, від уряду вимагають майже 70 мільярдів гривень компенсації за продаж газу населенню. Они требуют от бюджета компенсацию за то, что они выполняют спецобязательства. То есть вот те тарифы, которые мы с вами платим, это как бы низкие тарифы, по мнению НАК «Нафтогаз Украины», не соответствующие рыночным условиям. И, соответственно, Кабмин должен компенсировать разницу. Ще 34 мільярди гривень в «Нафтогазі» просять на покриття боргів компанії «Укрнафта», половина якої належить державі, і інша – відомій фінансово-промисловій групі. Мова йде про понад 4 мільярди кубометрів блакитного палива, яке хочуть перепродати українцям.
Добытый в Украине газ по $100, он будет продаваться, по сути дела, по 300, что позволит НАКу сформировать еще дополнительную прибыль, тем самым показав, что НАК «Нафтогаз» является, так сказать, финансово успешной компанией, опять же таки, за счет средств налогоплательщиков. У Мінфіні та Мінекономрозвитку фінансовий план «Нафтогазу» категорично розкритикували. Експерти ж впевнені, це чергова олігархічна схема, яка має привернути увагу правоохоронців, адже бюджетні гроші можуть осісти в офшорних компаніях. Є підігрування определеним ігрокам на ринку. Це можливість або попытка впрыгнути в фінальний вагон уходящего поезда для того, щоб, не знаю, скрасить себе, що ли, можливість якогось побігу за границю, тому що з такими перспективами, з такими схемами внутрі государства явно делать нечего. Вже 22 березня спливає контракт голови правління «Нафтогазу» Андрія Коболєва. Нагадаю, в уряді продовжувати його відмовляються. Керівництво газового монополіста звинувачують у провалі реформування компанії, завищенні зарплат та захмарних преміях. Понад 900 мільйонів гривень за останні 4 роки. Експерти не виключають, ці цифри можуть вилитися не в одну кримінальну справу. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Скасувати рішення уряду про підвищення ціни на газ вимагає лідер радикальної партії. Олег Ляшко також закликав встановити мораторій на зростання вартості житлово-комунальних послуг та повернути до держбюджету 1,5 мільярда гривень премії керівників «Нафтогазу». Увесь газ вітчизняного видобутку повинен іти на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб здешевити його вартість. Ми вітаємо рішення уряду, який не продовжує на нашу вимогу контракти з головою «Нафтогазу» Коболєвим. Але цього недостатньо. Ми вимагаємо порушити кримінальну справу за розкрадання коштів українців і виведення їх в офшори. Унормувати питання оплати праці державних чиновників і керівників державних компаній. В Ірпені сьогодні ухвалили рішення розширити межі міста майже вдвічі. Точніше, продовжили процедуру, яку не можуть узгодити з 2012 року. Так пояснили представники місцевої влади. Проте частина жителів категорично проти такої ухвали. Чому, з'ясовувала Ірина Розова. Майже на 2000 гектарів розширити межі міста за кілька хвилин. Більшість депутатів Ірпінської міськради – за. Тих, хто проти, покидають залу. Проєкт цього рішення народні обранці отримали електронкою за кілька днів до засідання. Порядку денного, який розглядали, немає на сайті міськради. Ну, ви ж бачили, що порядок денний фейковий був оприлюднений дуже давно, мабуть, днів 20 тому. Там було 6 чи 7 питань. Сьогодні на сесії 130 питань. Два дні назад по електронній пошті прийшло 127 питань, значить, вже довключено. Потім до цих 127 питань були проекти рішень. Щодо резонансного рішення, виконувачка обов'язків мера та головний архітектор міста пояснили, це продовження процедури, що триває з 2012 року. І останнє слово за Верховною Радою. Це ще рішення 2012 року, яке ми просто закінчуємо. Ми зараз прийняли новий генеральний план, і те рішення, яке ще було 2012 року, ми просто доводимо до пуття. І все, не більше, не менше. Межі не розширюються. Вони, якими були, такими вони і залишаються. Розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж міста. Так, дійсно, цим рішенням ми продовжуємо процедуру встановлення меж міста в рамках 3705 гектарів, ті, які були передбачені містобудівною документацією 2012 року. У нас є погодження Київської обласної ради щодо погодження меж міста. По процедурі формується проект землеустрою, тільки після проходження експертизи державної він подається на погодження Верховній Раді України. З 2000 гектарів, а саме настільки планують розширити місто, половина – ліс. Тож у 2012-му збільшити площу Ірпіня не погодився обласний лісгосп. Ще частина земель, які увійдуть до проєкту землеустрою, заплавні. Їх включили до генплану, який прийняли 3 місяці тому, попри думку громади. Понад 2000 людей були проти. Дивіться, ми зараз з вами стоїмо за межами міста Ірпінь. Це заплава річки Буча, офіційно в народі її називають Бучанка. Я стою прямо на меліоративному каналі. Його засипано, всю заплаву річки Бучанка затрамбовано сміттям. І ви бачите, що тут готується будівельний майданчик. Навпроти нас є 15-тисячний мікрорайон, де вже живуть люди. Тут немає нової школи. На цій території планується побудувати житла на 10 тисяч людей. Розширення меж міста Ірпінь забудовникам, які зараз є і депутатами Ірпінської міської ради, потрібно, щоб далі будувати. Жителі сьогодні прийшли в міськраду висловити свою думку. Якщо розширення, то розширення куди?
в ліси, тобто буду далі їх вирубувати. По-друге, тенденція яка? Йде шалена забудова, не розвивається соціальна інфраструктура. Ми бачимо тенденцію, коли збільшено майже в два рази, та більше ніж в два рази вже населення збільшено, при цьому жодної школи не збудували. Ми на 100 тисяч не маємо пологового, ми не маємо елементарного травмпункту. І тільки зараз, через два місяці після прийняття генплану, навіть більше ніж два місяці, вони намагаються звернутися до Верховної Ради, давайте нам дозволити, ми розширимо межі міста. Тобто це правова колізія, яка, я навіть не знаю, як це пояснити. Я проти розширення меж міста, оскільки розширення меж міста, яке зараз було, за яке було зараз проголосовано, воно тягне за собою продовження тотальної забудови міста. Ірпінці також нагадали владі, що за Європейською хартією місцевого самоврядування змінити територіальні кордони не можна без з'ясування думки місцевих громад. Ірина Розова, Андрій Ярковой, подробиці, телеканал Інтер. Ажіотаж у відділеннях Ощадбанку, отримувачі субсидій шикуються в черги. У чому причина про це? Після реклами дочекайтеся. Працівника адміністрації президента знайшли мертвим сьогодні вранці в Києві. Тіло Олександра Бухтатого помітили перехожі. За даними правоохоронців, його пограбували напередодні ввечері. Вкрали телефон, банківські картки та готівку. У загиблого зламаний ніс, проте, за попередньою інформацією, помер він внаслідок ішемічної хвороби серця. Двох підозрюваних уже затримали, в одного з них виявили особисті речі жертви. Президент висловив співчуття родині та закликав правоохоронців якнайшвидше знайти та покарати винуватців. Камери спостереження зафіксували, що в північ, коли наш потерпілий йшов по вулиці Богоутівській, його переслідували двоє невідомих чоловіків, які напали на нього. Провели комплекс оперативно-розшукових заходів і встановили особи двох чоловіків 35-річних, які прибули в Україну з Арменії в грудні 2018 року. Докази збираються. Якщо їх вина буде доказана, їм загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. В Одесі вже півтора року військові воюють із місцевими комерсантами. Командування повітряних сил ніяк не може відстояти в суді територію власного аеродрому, де бізнесмени за цей час звели торговельний центр. На черговому засіданні в справі побував Андрій Анастасов. Озброєні тітушки захоплюють військову частину повітряних сил, зносять бетонний паркан, встановлюють огорожу, а військовослужбовців просто виштовхують. Це жовтень 2017-го. А ось так це виглядає все сьогодні. Бізнесмени звели поруч торговельний центр, паркан не прибрали. Хоча минулої осені суд першої інстанції зобов'язав їх звільнити територію аеродрому. Комерсанти подали апеляцію, стверджуючи, увірватися до військової частини мали право. Ні позивачі, ні третя особа не надають жодних документів, що паркан, який був демонтований, він належить саме їм. Тобто фактично не встановлена особа, чий це паркан взагалі був. Військові шоковані. Показують документи, де чітко зазначені межі аеродрому «Шкільний». Кажуть, нещодавно тут відновили злітно-посадкову смугу. Незабаром відбуватимуться навчання з країнами НАТО. Це єдиний діючий військовий аеродром на Одещині. Обща площа, яку вони незаконно використовують на сьогоднішній день, це 1669 квадратних метрів. Це об'єкт, який має військове стратегічне значення для забезпечення обороноздатності не тільки міста Одеси, а й південного регіону України взагалі. Адвокат комерційної структури попросив Південно-Західний апеляційний господарський суд призначити додаткову експертизу, щоб визначити межі ділянок. І суд підтримав це клопотання. Військові переконані, це навмисне затягування процесу ще на півроку. Активісти зі свого боку обурені такою позицією державників. Такое впечатление, что несмотря на то, что мы находимся и живем в воюющем государстве, военные, кроме самих воєнних і общественності нікому не нужны, не интересны. Виникає також запитання, чому саме бізнесмени так вперто захищають свій паркан у суді. Військові припускають, можливо, таким чином забудовники хочуть закріпитися на цій території для наступних маневрів. Адже, згідно з планом місцевої влади, на великій частині аеродрому «Шкільний» у майбутньому має з'явитися житловий мікрорайон. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
По субсидію у банк через монетизацію пільг люди штурмують відділення Ощадбанку у Львові та області довжелезні черги. Чи всі змогли отримати гроші, розкаже Христина Гашенко. 10 ранку у відділенні банку вже вишикувалися черги, щоб забрати субсидію. Дехто відразу сплачує комунальні послуги. Оплатити. Пенсіонерці Поліні Карпінській держава нарахувала майже 1500 гривень субсидії. Жінка розповідає, тепер за новою системою виплат із власного гаманця доведеться викласти більше, ніж раніше. Доплачували, але менше. Мені було краще. Там на кожен рахунок послав, і я знала, як і де заплатити. Там було більше. А тут менше тепер дали готівкою. Суми цільової допомоги в кожного різні. Цих грошей має вистачити, щоб оплатити рахунки. Зареєструємо вас в інтернеті 2.14. Ви можете ті гроші зразу скидати на комунальні карти. Грошей вистачить усім, запевняють у банку. То, щоб не стояти годинами в чергах, людям радять попередньо зареєструватися. Реєструється у нас телефон гарячої лінії нашого контакт-центру. Люди заходять, реєструються і приходять там на 9, на 10, кому зручно, на 11, на 12. У Львові субсидії отримують майже 56 тисяч сімей. 30% із них гроші забирають у банку. Іншим їх видадуть із пенсією. У міськраді побоюються, що за нової системи можуть початися затримки з оплатою. Раніше як відбувалося? Надавачі послуг надавали послугу, тобто чи центральне опалення, чи газопостачання, чи електропостачання. Відповідно, держава через органи соціального захисту, фінансові установи, перераховувала ці кошти на рахунки самих надавачів послуг. Тепер кошти йдуть людям, люди собі визначають, чи це стимулює їх економити. У чергах за виплатами стоять і жителі області. Щоб отримати допомогу, люди ще вранці приходять до фінустанов. Утім, цього року, кажуть, в облдержадміністрації отримувачів субсидій значно поменшало. Минулого опалювального сезону ми мали 460 тисяч осіб, зараз ми маємо 207. Зв'язано з змінами в законодавстві. Зокрема, наприклад, береться до уваги наявність або відсутність доходів, береться до уваги квадратура житлової площі. Сплатити за комунальні послуги доведеться вчасно, попереджають чиновники, бо якщо затримати оплату, то нарахування субсидій припинять. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Суверенна, незалежна та стабільна Україна, що сповідує принципи демократії та верховенства права. Це запорука євроатлантичної безпеки. Про це йдеться в доповіді генсека НАТО Єнса Столтенберга щодо діяльності Альянсу. Він зазначив, що НАТО готує проекти допомоги Україні з кібербезпеки та ліквідації радіоактивних відходів. А у відповідь на запит України після серії вибухів на військових складах – в Альянсі розробили спецпроекти щодо безпечного зберігання боєприпасів. Брекзит відкладається. Парламент Великої Британії заблокував розлучення з ЄС, якщо не буде угоди. А це означає, що Британія залишиться у Євросоюзі довше, ніж збиралася. Подробиці знає Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Прошу порядку. У британському парламенті кипить робота. Напередодні депутати проголосували за заборону Брекзиту без угоди. Адже розлучення без жодних домовленостей загрожує великими економічними ризиками для країни. А оскільки згоди про умови розлучення з ЄС немає, наступним кроком стало голосування щодо відстрочки Брекзиту. Ми за 2 тижні до дати виходу з ЄС, тож будемо голосувати за її перенесення. Але ми мусимо мати причину для цієї відстрочки. Відфутболювати проблему нікому не допоможе. Тим часом прем'єр Тереза Мей не втрачає надії, що її угоду з Брекзиту депутати все ж таки підтримають. Вже двічі документ провалився у парламенті, але Мей збирається внести його на голосування втретє. Лише у випадку підтримки угоди з Брекзиту уряд зможе просити про відстрочку виходу з Євросоюзу. Але якщо угоду знову відкинуть, нам доведеться просити про набагато довшу відстрочку. Тереза Мей вже ледь говорить. Вона хвора і втомлена. Останні дні для неї були найтяжчими на посаді прем'єра. Вона зазнавала поразки за поразкою в парламенті. Заклики до відставки лунають і від соратників по партії, і від опозиції. Прем'єр-міністр дала нам вибір між її угодою та виходом без угоди взагалі. За останніх 24 години парламент відхилив обидва варіанти. І тепер мусить взяти ситуацію під контроль і зробити те, що прем'єру не вдалося за 2 роки.
У Брюсселі пильно стежать за розвитком ситуації в Лондоні, тож не дивуються, що Брекзит не відбудеться вчасно. Але вимагають чіткого пояснення, що ж буде далі і коли вже нарешті закінчиться ця епопея. Вихід із цього глухого кута в Лондоні. Європі необхідно рухатися вперед. Жителі решти 27 країн ЄС вирішили залишитися в Європі і рухатися далі. Тож ми більше не можемо втрачати час. Офіційну відповідь на прохання про відстрочку Брюссель зможе дати рівно за тиждень. Наступного четверга відбудеться черговий саміт Євросоюзу. На нього приїдуть усі лідери країн ЄС. Це мав бути останній саміт з Брекзиту. Але Лондон не поспішає покидати європейську сім'ю. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Тепер і Америка. Сполучені Штати приєдналися до країн, які заборонили польоти Боїнгів моделі 737 Макс. Україна теж у цьому переліку. Рішення американського президента підтримали і в корпорації Боїнг. Подробиці розкаже Тетяна Логунова. Сполучені Штати трималися до останнього. Про заборону польотів Боїнгів моделі 737 Макс президент Дональд Трамп вирішив повідомити особисто. Будь-який літак, який зараз перебуває в повітрі, прибуде до місця призначення і залишиться на землі, допоки не буде повідомлення про інше рішення. Пілоти поінформовані, авіакомпанії теж, і вони погоджуються з цим рішенням. Наша головна турбота – це безпека американців, безпека всіх людей. Після заяви Дональда Трампа слово взяла і корпорація «Боїнг». Представники компанії повідомили, вони переконані, що літаки надійні і безпечні. Втім, підтримують рішення президента США і рекомендують Федеральному управлінню цивільної авіації тимчасово зупинити польоти всіх машин цього типу. Йдеться про майже 400 літаків. Тим часом чорні скриньки, знайдені на місці падіння Боїнга ефіопських авіаліній, доправили до Парижа. Дані пристрою вивчать французькі експерти агентства з розслідування повітряних катастроф. Узятися за розшифрування пропонували і німцям, але ті відмовилися, пояснивши це відсутністю необхідного досвіду роботи з літаками цієї моделі. Коли саме чорні скриньки розшифрують, поки що невідомо. Експерти ж припускають, причиною авіакатастрофи могли стати збої в роботі системи управління польотом. Мовляв, пілоти кілька разів повідомляли про нестандартну ситуацію на борту. Нібито після злету, коли машина набирала висоту, автопілот давав команду різко опустити ніс. Нагадаю, за останні півроку Боїнги моделі 737 Макс двічі потрапляли в авіатрощі. Торік у жовтні в Індонезії зазнав авіакатастрофи літак місцевого перевізника Lion Air. Тоді загинули 189 людей. А минулої неділі в Ефіопії розбився Боїнг ефіопських авіаліній. Ця авіакатастрофа забрала життя 157 пасажирів і членів екіпажу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Як виглядає бомбовий циклон, за що може отримати Нобелівську премію 16-річна дівчина та в центрі якого скандалу опинився популярний бойсбенд? Про це та інше в нашому огляді. У середмісті Нью-Йорка знайшли мертвим Франческо Каллі, одного із ймовірних босів мафіозного угруповання. Тіло 53-річного чоловіка із кульовими пораненнями виявили біля його власного будинку. Каллі, відомий на прізвисько Френкі Бой, був лідером клану родина Гамбіно. Це один із п'яти злочинних формувань на території Нью-Йорка. Вони вибивають борги і контролюють наркоторгівлю в місті. На Сполучені Штати насувається бомбовий циклон. Ураган уже налетів на Колорадо і Техас. Через хуртовину та потужні вітри тисячі людей залишилися без світла. У регіонах закрили школи та урядові установи. Також скасували сотні рейсів з аеропорту в Денвері. Очікується, що згодом шторм охопить райони скелястих гір і ледь не весь середній захід. В американському штаті Каліфорнія зіткнулися два легкомоторних літаки. Сталося це в місті Комптон. Пілот одного з повітряних суден, заходячи на посадку, не побачив інший літак. Як наслідок, вони зіткнулися на посадковій смузі. Один із льотчиків загинув, іншого госпіталізували. Подробиці інциденту встановлюють.
16-річну шведку номінували на Нобелівську премію миру. Кандидатуру юної екоактивістки Грети Тунберг висунули два шведські і три норвезькі політики. Вона – засновниця загальносвітового руху підлітків «Шкільний страйк за клімат». Грета надихнула сотні тисяч учнів усього світу закликати лідерів до дій. У 2018-му дівчина виступала з промовою на Всесвітній конференції ООН із питань зміни клімату в Катовіце. Політики вважають, що кліматична загроза може стати однією з причин війни і конфліктів. Тому Грета, на їхню думку, робить важливий внесок у збереження миру. Дональд Трамп обурився повідомленням про те, що в поїздках країною його нібито супроводжує не дружина Меланія, а її двійник. Американський лідер звинуватив ЗМІ в брехні та використанні фотошопу. Напередодні, після відвідин подружжям штату Алабама, американські видання помітили невідповідність між зростом і формою обличчя справжньої Меланії і тією жінкою, що була з Трампом. Гучний скандал довкола популярного південно-корейського гурту «Біг Бенг». Вокаліста бойзбенду Лі Синхьона звинувачують в організації ескорт-послуг впливовим інвесторам і віп-клієнтам. Усі зустрічі він влаштовував у власному нічному клубі. Співак провини не заперечує і готовий постати перед судом, а також співпрацювати зі слідством. На своїй сторінці в інстаграмі повідомив, що залишить групу найближчим часом. «Біг Бенг» – один із перших музичних гуртів, які просунули корейську поп-музику на світовий рівень. Цілу операцію з порятунку собаки розпочали в Шотландії. Пес на кличку Бен вибіг із будинку і зник. Після 48 годин пошуків рятувальні бригади знайшли чотирилапого в ущелині біля гори Керн-Горн. До місця відправили вертоліт, за допомогою якого дістали замерзлого Бена. Його оглянули ветеринари, а тоді повернули додому. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.